84% респондентів вважають, що Україна знаходиться у стані економічної кризи. В рамках проєкту Knowledge Hub питали 1000 українців і 15 фокус-груп. Дослідження показало, що у людей немає позитивних очікувань від економічних змін у нашій країні. Представники бізнесу, влади, громадських організацій обговорили недоліки у процесі впровадження економічних реформ та їхній вплив на бізнес-клімат. Ми зосередились на земельній реформі, податковій реформі, трудового законодавства, діджиталізації і ще кількох реформах, які ми вважаємо дуже важливими саме з точки зору розвитку сприятливого бізнес-середовища. Тому що ми, як спілка українських підприємців, наша місія є розвиток бізнес-середовища, сприятливого бізнес-клімату для того, аби бізнес в Україні розвивався. За словами організаторів опитування, у людей є великі сподівання і очікування від бізнесу. Вони вважають, що саме через нього відбуваються зміни в країні. Але разом з тим бачать відсутність діалогу між підприємцями і владою. Для мене було показовим саме результати дослідження, тому що і мені здається, що це от фундаментальна проблема, да? Тобто там, яка тягне в принципі країну донизу, чим більше, чим доверху. Це от саме сприйняття суспільством. Тобто там 23% довіряють підприємцям, 77% не довіряють. Тобто ми розуміємо, що в 23%, тобто це або підприємці, або латентні підприємці. Всі решта, тобто фактично ставляться до підприємництва негативно. Тобто це не є добре, тому що підприємництво це вміння взяти на себе відповідальність, і це історія про успіх. Да? Тобто, там, на жаль, наше суспільство на сьогоднішній момент не завжди любить успішних.